Дуже дякую, шановний Олександр, шановний пане прем'єр-міністре, шановні журналісти, присутні, усі присутні. Я сьогодні радий бути тут, радий зустрічі з прем'єр-міністром. Це була плідна зустріч, і ми ще продовжимо після нашої прес-конференції. Я вважаю, що у нас сьогодні дуже, дуже хороший результат. Передусім, я вдячний Бельгії, людям, я вдячний уряду і особисто тобі, Олександр, за допомогу, яка вже надана нашій державі і нашим людям для захисту від російського терору. Ми дійсно цінуємо нашу співпрацю і безпекову, і політичну, співпрацю гуманітарну, співпрацю економічну. І сьогодні ми обговорили оборонну взаємодію. Дякую Бельгії за приєднання до коаліції винищувачів, залучення бельгійських фахівців до підготовки українських пілотів, до підготовки нашого українського технічного персоналу. І дуже важливо, що сьогодні маємо таке рішення Бельгії про готовність надати Україні винищувачі F-16, і у 25-му році буде поставлені конкретно від Бельгії літаки. Поряд з рішенням інших країн, зокрема Данія, Нідерланди, Норвегія, це забезпечує сталість постачання літаків в Україну. Надзвичайно вдячний за це. І це рішення, і воно дуже конкретне. Поступово розвивається і наша IT-коаліція, яка була створена нещодавно. Бельгія приєдналась до цієї коаліції. Я впевнений, наша спільна робота дозволить ефективніше протидіяти російським загрозам, протидіяти особливо в кіберпросторі і посилити взаємодію українських підрозділів на полі бою. Дякую Бельгії за приєднання до спільних зусиль щодо реалізації формули миру. І це єдиний дієвий на та всеохопний план справедливого і надійного припинення російської агресії, відновлення, що так важливо, відновлення територіальної цілісності в Україні, повної сили міжнародного права. Бельгія працює над реалізацією кількох пунктів. Це вагомо. Впевнений, разом ми зможемо наблизити проведення глобального саміту формули миру. Звичайно, тут в Брюсселі абсолютно логічно постає питання про нашу спільну роботу щодо інтеграції України в Європростір, в Євросоюз, інтеграцію в НАТО. Бельгія підтримує нашу державу на обох напрямках. Високо це цінуємо, Олександре. Сьогодні по змісту нашої роботи тут з усіма партнерами, по настрою наших партнерів, можна очевидно сказати, що відчувається, усіма відчувається, що Україна одного дня буде повноправним членом і Євросоюзу, і Безпекового Союзу, членом НАТО. І ми працюємо активно, щоб було можливо наблизити цей час. І ще одна річ, про яку хочу сказати окремо. Дякую вам особисто, пане прем'єр-міністре, за принципову роботу щодо заморозки активів держави-агресора. Сьогодні ми обговорили, як саме замороження активів Російської Федерації можна використовувати вже зараз і не втрачаючи часу для компенсації шкоди від агресії, від ракетних ударів з боку Російської Федерації. Є конкретні ідеї, є конкретні механізми. Важливо, що Бельгія стала першою країною, яка започаткувала таку практику використання заморожених російських активів на підтримку захисту від російського терору. Кошти будуть спрямовані на безпеку, те, що ти сказав ще, на безпекову підтримку нашої держави, проекти швидкої відбудови. Ми б дуже хотіли, щоб саме зараз ми могли би використовувати ці гроші. Ну і перші ці кошти, обсягом 1,7 мільярдів, будуть використовуватися вже у наступному році. Обговорили сьогодні питання санкцій проти Росії.
бачимо, що держава-терорист намагається обманути світ і обходити ці санкції. Я наголошую на тому, що не можна робити великі паузи між пакетами санкційними. Росія використовує це дійсно на свою користь. Також ми бачимо, що існують конкретні можливості збільшити наш тиск і обмежити її терористичний потенціал. Варто максимально зосереджено працювати заради цього. Обговорили новий пакет санкцій Євросоюзу. І в цьому контексті, зокрема, сьогодні говорили про запровадження саме Бельгією такої процедури з ратифікації, яка б не дозволила діамантам походження з Росії потрапляти на світові ринки в обхід санкцій. Пане прем'єр-міністр, я вдячний вам за це рішення і загалом за всю надану підтримку, за те, що було сьогодні проговорено, і підкреслюю, за весь час повномасштабної війни. Дякую Бельгії. Слава Україні!